поясні. Мотін колись певні зміни, багато є проблем і запитань, але освіка з друг не знайка, я його добре знаю. Присутні на сьогоднішньому нашому святі. Хочу вас щиро привітати сьогоднішнім днем. Відгумін іде про прадідів відвагу, мужність. Його забити можна в парк. Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно одночасно. Це особливе свято, особливо звичайне для наших першачків. Це особливе свято, особливо звичайне для наших першачків. Сьогодні, я впевнена, більше хвилюються батьки, рідні, ніж самі наші першачки. Але я хочу сказати, що ви обрали один з найкращих закладів нашого міста, де прекрасна оздоровча база, де прекрасний чудовий педагогічний колектив, де в стінах школи панує сімейний затишок. І я впевнена, ваше навчання буде легким та радісним. Безумовно, перед кожними батьками постає вибір школи, яку буде відвідувати їхня дитина. На нашій сімейній раді було однозначно визначено, що це буде школа-інтернат, педагогічний ліцей. Насамперед, переконливим є належний рівень знань учня, оскільки наша старша донька, випускниця 2011 року цього навчального закладу, успішно склала ЗНО та вступила до вишу. Зважувалися різні чинники, але чи не найважливішим для батьків-першокласників була та психологічна атмосфера, яка панує у цій школі? Коли я прийшов перший раз сюди, то все було наче незнайоме. Але я встиг з усіма подружитися, пізнав життя ліцеїстів та добре навчався. Школа дуже зручна, розташована в зручному районі міста, огороджена. Це, можна так сказати, що наше окреме шкільне подвір'я, яке ви бачите зараз досить гарно оздоблене, озеленене і комфортно себе дітки тут почувають. Я навчаюся у цій школі з першого класу. Мені тут дуже подобається. Затишні класи, доброзичливі вчителі. Завдяки старанням педагогів я маю змогу брати участь у різних конкурсах та олімпіадах і займаю призові місця. Тільки у нашій школі є години здоров'я, де ми можемо робити вправи лікувальної фізкультури, що зміцнюють наше здоров'я, пройти курс масажу, насолодитися цілющим чаєм у фітобарі. Ось вони, наше майбутнє. А так, ти будеш вчитися погано. У школі учні. Ми чекали з нетерпінням наших дітей, готувалися, дякуючи нашій міській владі, дякуючи нашим батькам, які посильним вкладом допомагали нам готувати школу, дякуючи нашим друзям, спонсорам, людям, які
небайдужі до нашої школи. Наша школа сьогодні, я так вважаю, одна з найкращих шкіл міста. В засобах масової інформації промайнула інформація про те, що кошти використовувалися нецільово. Але я вважаю, що ці кошти використовувалися для того, щоб діти мали всі гарні умови. Дякуючи міській владі, дякуючи тому, що ми сьогодні змогли зберегти всю нашу базу, ми на сьогоднішній день маємо ті самі оздоровчі комплекси, ті самі класи, ту саму ароматерапію, все, що впродовж років наші дітки одержували, і масажі, і лікувальну фізкультуру, і фіточаї, і роботу з психологом, і різноманітні медичні допомоги дітям. Все це ми маємо знову ж таки. Діти мають гарну їдальню, де вони харчуються, мають збалансоване харчування. Сьогодні в нас стоїть питання про те, що дякую знову ж таки те, що збереглася вартість харчування дітки початкових класів по всьому нашому місту. Годуються безкоштовно. Для них це все буде зроблено на високому рівні, як і робилося раніше. За батьківську плату наші діти будуть ще одержувати додатково другий сніданок, підвечірок. Дітки, які у нас проживають, ліцеїсти, вони за батьківську плату будуть мати сніданок, обід, вечерю. Тобто все для дітей буде зроблено збалансовано, і щоб вони були здорові, щасливі і мали змогу гарно навчатися у нашому закладі. Дитячими усмішками, різнобарвними квітами і за батьки. Як приємно бачити сьогодні. Забити можна в парту. Пісень. Мені здається, я тут